Книга рекордів України фіксує рекорд. Встановлення рекорду тривало місяць, протягом якого маленькі хмельничани читали і передавали один одному 20 книг патріотичної казки Лариси Ніцой «Незламні мураші», фіксуючи це на відео. Всього участь у флешмобі взяли 12 тисяч дітей перших-четвертих класів. Це саме таке масове читання гарної патріотичної книги. Автор сьогодні буде присутня – Лариса Ніцой «Незламні мураші». Заявочка була подана 12 тисяч діток. І, в принципі, рекорд встановлений. Дітки масово читали цю книгу, це фіксувалося все. І на Фейсбуці ми виставляли. Дітки дуже активно долучилися. І нам приємно, тому що це наші маленькі патріоти. За словами Аліни Скоморохової, діти ділилися враженнями від книги, створюючи малюнки. Писали враження від прочитаного. Серед них 9-річна Божена Розізнана. Вона мені сподобалася, коли мені показувала малюнки, вони були гарні. Мураш, він був гарний, він не спав, він вихвалявся тим, що він гарний, розумний, сильний. Захищав свою країну від ворушиних левів. Я думаю, що Україна так само переможе. Авторка книги Лариса Ніцой розповідає, про флешмоб з її книгою дізналася випадково. Каже, була здивована тим, що діти так активно читають та діляться враженнями. Я мрію про українську Україну. Це так, як польська Польща, як німецька Німеччина, як угорська Угорщина. Коли читають українського автора, а не якогось англійського, там британсько-американського, а саме українського, ну це круто. Це оця українська Україна, яку будуєте ви, і з вас, з Хмельницького, повинні всі брати приклад. За словами авторки книги, у книзі вона намагалася у доступній казковій формі розповідати дітям про ті події, що відбуваються в Україні, та радить її прочитати й дорослим. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.